Черкаси, Київ, Харків, Франківськ. Активісти Хмельницького молодіжного клубу розвитку зустрічають гостей з різних куточків України. Я з Черкас, і для мене було цікаво врешті-решт приїхати і пізнати місто саме з якоїсь історичної частини, або якісь цікаві місця, побачити це все, відчути на собі, як взагалі тут. Тому я обрала Хмельницький. Я приїхала з міста Івано-Франківськ, дізнатися, що це таке за місто Хмельницьке. Обіцяли, що буде дуже круто, що буде дуже весело, і я приїхала провести класно останні дні літа. А майбутній юрист Андрій із Харкова, аби потрапити до нашого міста, проїхав майже всю країну. Ну, дуже дружня атмосфера, це по-перше. По-друге, це люди працюють командно. Багато людей не довіряють один одному, а ось майже почти незнайомі люди, сам дивиться, вони приїхали з різних міст і так далі, ось об'єдняються в перший же день. Хочеш пізнати свою країну – подорожуй. Ідея проекту цікава та проста – дати змогу кожному дізнатись більше про Україну. Аби стати учасником візиту до одного із міст, достатньо лише знайти групу в соцмережі, заповнити заявку на участь та чекати, що вберуть саме тебе. Формат проекту «Твоя країна» – це 3-4-денні візити із дуже насиченою програмою. До слова, такі подорожі усім по кишені, бо учасники витрачають кошти лише на дорогу. Учасникам насправді круто бути. Це шикарно. Досвід. Тоді просто в голові щось перевертається. Коли просто я їду до інших людей, гостів, взагалі незнайомих людей, і просто коли вони все роблять для нас, це насправді круто, це мотивує робити теж для людей щось. Координаторка проекту Світлана розповідає, й сама не раз подорожувала Україною завдяки цьому проекту, тож знає, напевне, захоплюючою може бути подорож не лише до великих культурних чи історичних центрів, а ще, додає, візити до Хмельницького завжди особливі, поза як місце. Місцеві організатори, як ніхто, знають, як розважити гостей в зовсім не туристичному місті. Мета цього проєкту – познайомити людей з інших міст з нашим Хмельницьким. Стерти якісь стереотипи, якщо ми сформувалися. Наприклад, багато хто вважає, що Хмельницький – це базар лише з містом, більше нічого тут немає. Ми беремо не екскурсіями якимись, ну, насправді у нас екскурсії дуже круті, а просто подіями, які ми самі для них організовуємо. І завдяки цих подій вони максимально побачать весь Хмельницький. Обов'язкова умова проекту – усі учасники живуть у місцевих жителів, бо так і дешевше, і цікавіше, розповідає Юлія. Одна із організаторів «Твоєї країни» в Хмельницькому, тож на наступних 4 дні прихистить у себе аж 6 гостей. Я сьогодні всю ніч зустрічала учасників, це було море позитиву, це було дуже весело, дуже прикольно. Коли привозиш людей, ти розповідаєш, ти показуєш їм щось, і відкриваєш своє місто з тієї сторони, з якого ти його знаєш, з якого ти його любиш. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.